До Дня Незалежності у селі Новогригорівка місцеві мешканці влаштували гуляння з піснями та танцями. Приводом для свята стали не лише іменини неньки України, а й урочисте відкриття довгоочікуваного дитячого майданчика. Дощик 24 серпня ледь не звів на нівець усі зусилля громади з влаштування свята для місцевих дітлахів. Та у призначений час небо схаменулося і малеча радісно окупувала новенькі гойдалки, презентовані дітям нардепом Миколою Жуком та Шевченківською сільрадою, що виділила на дитмайданчик 30 тисяч гривень. Ми в основному направляємо свої кошти на дитячі садки, на відкриття нових груп, на продовження роботи сезонних дитячих садків. Сьогодні ми відкриваємо дитячий майданчик. Ви знаєте, новогригорівці дуже-дуже чекали цього майданчика. І були такі песимісти, які навіть не вірили, що він відкриється, цей майданчик. От і казали, казали, вже скільки років пройшло, на совєтської власті вже кончилося, майданчика немає. От. Але я сьогодні дуже-дуже рада, що все-таки цей наказ виборців ми виконали. У нас в селі дуже багато діток. І, просили, звісно, довго просили, щоб нам встановили. Наконець-то дочекалися. Дітки дуже раді. Разом із дітьми радіють у дорослі, адже подарунки від народного депутата на цьому не закінчились. Дізнавшись про проблеми місцевого дитячого садка, зокрема, про відсутність нормальних меблів, можновладець вручив завідувачці кошти на придбання новеньких стільців для вихованців Новогригорівського дошкільного навчального закладу. Ми навіть дали один стілець поремонтувати батькові, і батько впізнав цей стілець, він на ньому колись сидів. Він його відремонтував і приніс. Ми попросили в нашого депутата обласного, і він нам виділив кошти на придбання стільців. Ще одну проблему місцевих жителів – покращення якості питної води – народний депутат Микола Жук обіцяє вирішити у ближчі тижні. На сьогоднішній день вода течет з одної скважини, але вона не того ж качества, тому хочемо підключити до тої скважини, яка була раніше, там більш якісна вода, але для того, щоб вона працювала на все село, там необхідно приложити дополнительно ще 100 метрів труби і купити спеціальне обладнання, та насос, все, що необхідно, там автомат, які будуть управляти цим всім речам. Тому це все закуп'ємо і зробимо. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для програми «Об'єктив».